Злочинець розбив у магазині вікно і на спрацювання сигналізації оперативно приїхала група затримання. Візитера взяли на гарячому. Чоловіку 32 роки, він місцевий житель, раніше судимий. Заволодіти чужим майном він так і не встиг. Зараз перевіряють, чи не скоїв він ще щось подібне. Так як раніше час автомобілів в місті було небагато, оперативно виїхали на місце скоєння крадіжки. В магазині був виявлений невідомий чоловік. На місце події була викликана слідчо-оперативна група. Громадянин, який перебував в приміщенні даного магазину, не встиг викрасти будь-яких речей з нього, тим більше там перебували грошові кошти в касах, оскільки приїхала група швидкого реагування, яка його затримала. На даний час відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 162 Кримінального кодексу України, проводяться всі необхідні слідчі дії для притягнення до відповідальності даного громадянина.